Робота екскурсовода не така проста, як може здатися на перший погляд. Найважче в ній – величезний обсяг інформації, яку повинен знати професіонал. Володимир Маліков, переселенець з Горлівки, вже рік знайомить відвідувачів з експозиціями Музею українського живопису в Дніпропетровську. Музейники вважають юнака справжньою знахідкою, а сам Володимир зазначає, водити екскурсії – це лише частина серйозної наукової роботи. Це вже екскурсовод, це, пожалуй, не зовсім ємке слово іменно для музейної роботи, оскільки здесь, ну, дійсно, ми научні сотрудники. Каждый занимается непосредственно научной деятельностью. То есть это и изучение работ, это научная работа, это фондовая работа и экскурсионная как часть просветительской работы, поскольку мы должны о своих достижениях говорить, мы должны о своих изучениях как можно больше рассказывать людям. Кожне місце має свою специфіку, яку обов'язково повинен узяти до уваги професійний екскурсовод. Якщо у музеї акценти зазвичай зроблені на окремих експонатах, як яскравих прикладах історії, то екскурсії містом можуть здатися не настільки показовими. В музеї історію можна побачити, а у відкритому просторі сучасного міста головна увага буде прикута, власне, до гіда та його історій. Тут усе залежить від красномовності та вміння завоювати увагу публіки та втримати її. Юрій Фанигін вже близько року проводить благодійні екскурсії. Збирає гроші для бійців АТО і сімей переселенців. Він знає, головне – динаміка та цікавий фактаж. Екскурсія на відкритому воздухі, в пространстві, вона повинна бути динамічною, швидкою, не повинна напоминати лекцію, бути скучною. Тобто це і візуалізація, і розказ, і динаміка, і движення. Людям повинно бути завжди цікаво. Непосредственно сам, конечно, Днепропетровск нынешний с точки зрения перекрестков, переходов, он не совсем предназначен для исторической экскурсии. То есть где-то и нарушаем правила, где-то идем не по зебре, где-то идем на красный свет. Диплом історика або спеціаліста з туризму не буде зайвим на шляху до кар'єри екскурсовода. Аби стати професіоналом, потрібно ґрунтовне навчання у тому самому місці, про яке ви хочете розповідати людям. Якщо ви хочете бути екскурсоводом уже непосредственно в каком-то месте, да, в каком-то музее или, например, в каком-то городе, водить по городу, то это непосредственно вы должны прийти в этот музей, и вас научат водить экскурсии именно по этому музею, или же, допустим, курсы экскурсоводов. Я знаю, что в некоторых городах есть, например, во Львове, там нужно не только на курсах поучиться, но и лицензию получить специально.